Бюджетну тему продовжимо з гостем нашої студії. Сьогодні це депутат Черкаської міської ради, а також член профільної комісії Олександр Радуцький. Вітаю вас. Добрий вечір. Олександре, сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії, де розглянули найбільш проблемні питання цьогорічного бюджету Черкас. Чи пішли сторони на компроміс і чи буде проголосований бюджет завтра на сесії міської ради? Ну, скажу так, нарешті почули опозицію. І нарешті прийняли узгоджене рішення, яке дозволить завтра, я думаю, ну, хвилин 5 піде на прийняття бюджету 2019 року. Має відбутися 3 голосування. За основу, за пропозиції бюджетної комісії, яка сьогодні працювала 2,5 години, і третє в цілому. Ви та представники ще кількох фракцій виступали за те, щоб додатково виплатити медичним працівникам по 1000 гривень до їхніх заробітних плат. Де плануєте брати ці кошти? Ну, в першу чергу ми сьогодні розглянули питання і кошти, які були надані рішенням виконкому комунальним підприємством «Теплокомуненерго», там 15 мільйонів гривень. Ми провели сьогодні розмову з керівником і визначили, що на даний час підприємство на 1 січня вийшло з прибутком. І якщо дійсно ця фінпідтримка на погашення кредиту ЄБРР, який був до цього взятий на модернізацію підприємством, і якщо дійсно ці гроші треба буде, то ми це зробимо таким чином, як і зробили у 2018 році, в кінці року, коли надали фінпідтримку. На даний час, я вважаю, що це зарано ще виділяти кошти, коли комунальне підприємство зараз знаходиться в режимі надання послугу тепла, коли отримує дуже, ну, скажімо так, надходження серйозне від безпосередньо людей, які користуються послугами теплокомуненерго або фірм приватних структур. Тому вирішили розглянути це питання по результату 9 місяців у 2019 році, чи потрібно чи ні надання цієї фінпідтримки. А також ми розглянули можливість залучення цих грошей з фонду заробітних плат департаментів виконавчої структури влади. Бо на даний час цей фонд заробітної плати складає 210 мільйонів. Ми всі пам'ятаємо, які там зараз премії. Ми всі пам'ятаємо, що ці премії надавалися, нами затверджувалися. Я про це казав, що це потрібно робити, коли мінімальна заробітна плата була 1700 гривень, але на даний час вона виросла в 3 рази. Відповідно, треба переглядати, ну, я вважаю, зменшувати видатки. Ну, не може бути середня заробітна плата у міськвиконкомі бути 20 тисяч гривень, а середня заробітна плата по місту Черкасу 8600. Ну, це трошки як, да. Тому в даній ситуації, я думаю, що ми знайдемо таку можливість. Завтра на сесії Черкаської міської ради нам мають надати цифру, яка буде таким чином передбачена, щоб ми могли ці гроші саме в такий спосіб використати. Але, на жаль, мою пропозицію не підтримали більшість колеги в бюджетній комісії, мотивуючи, опять же, Олег Стадник виступав, керівник департаменту, мотивуючи, що таким чином ми можемо зробити недофінансування з бюджету цих коштів, які мають отримати медики. Ну, скажімо так, для мене трошки це незрозумілим, тому якщо, скажімо так, протягом 2-3 місяців я подивлюсь по заробітним платам, нічого не зміниться, то буду поново піднімати це обов'язкове питання, тому що воно нагальне. Ми підняли, дали добавку до заробітних плат і тренерам, і плануємо це зробити зараз на сесії міської ради завтра. Ми додаємо і вихователям, а медики теж потребують обов'язково цієї нашої допомоги. Це і медсестри, і санітарки. Тому
До цього питання ми будемо повертатися. На минулому засіданні ви клопотали про спрямування коштів на громадські організації, які опікуються спортом. Однак колеги тоді вас не підтримали. Сьогодні ж депутати самі це запропонували. Тому питання, чому все так змінилось і навіщо спрямовувати ці кошти? Вже це третій рік поспіль. Громадська організація «Країна баскетболу», де грають наші школяри, а їх десь близько 500 дітей, в баскетбол. І ми надавали цю фінпідтримку. Перший рік ми давали мільйон гривень, другий рік – 1,5 мільйона гривень, і в цьому році запланували 2 мільйони. Але було дуже для мене, як я вважаю, несподіваним, що це питання почали заполітизовувати. І вже дійшло до того, що в спілкуванні, скажімо так, в кулуарах казали, да, ми розуміємо, що підтримувати треба, але голосувати не будемо. Були проведені перемовини і досягнуті результати, це показала сьогодні бюджетна комісія, вивели за скобку всю політику, залишили тільки те, що треба для міста, і залишили в першу чергу питання, про які ми перед цим з вами балакали, ну, а що стосується країни баскетболу дітей, да, то надана була сьогодні підтримана бюджетна комісія 2 мільйони гривень, які завтра, я абсолютно впевнений, на сесії Черкаської міської ради буде це все затверджено. Тому так. Діти, які займаються баскетболом за цією програмою, зможуть отримати там додаткову форму, їздити на змагання, займати перше місця і радувати батьків своїми досягненнями. Після сьогоднішнього засідання з'явилась імовірність того, що тарифи на проїзд у тролейбусі зростуть на гривню. Чому так? На даний час я не можу сказати, зростуть ці ціни чи ні, тому що це має вирішувати виконком, але вони мають виправити свою помилку. Наскільки ми знаємо, зараз ціна тролейбуса квитка – це 3 гривні. Але ж вони прийняли рішення про економічно обґрунтований тариф в розмірі 4 гривні. Цю різницю для електротранса має тепер надавати бюджет. А сума дуже серйозна. На рік це виходить 23 мільйони гривень. Ну, це от зараз ми з вами спілкуємося, а в цей час їде людина в тролейбусі, за яку ми платимо цю гривню. Щоб ви зрозуміли, це з податків. Бюджет наповнюється з податків, да, людей, які проживають в цьому місті. А відповідно, ми маємо сплачувати за ту людину, яка зараз їде. Це неправильно. Тому в даній ситуації було виділено кошти в розмірі 49,5 мільйонів гривень на всі абсолютно пільгові категорії, які є в місті Черкаса. Вони в цьому році будуть їздити безкоштовно. А що стосується людей, які можуть знаходитися в тролейбусі і робити проплати, які не користуються цими пільгами, то вони будуть їздити за ціною, яка безпосередньо має бути до 1 лютого прийнята на засіданні в виконавчому комітеті Черкаської міської ради. І вона має бути приведена у відповідність до економічно обґрунтованого тарифу. Або це може бути 3 гривні, може це бути 3,5 гривні, а може бути 4 гривні. Підрахували, якщо комунальне підприємство «Електротранс» буде надавати послугу за 4 гривні, то додатково вони зможуть збирати близько 10 мільйонів гривень. Це все, що встигаємо. Дякую, що завітали. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був депутат Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Ми рухаємося далі. Віка новинами.